Це відео для тих, хто хоче мати власний бізнес або вже має власний бізнес. Це відео для тих, хто хоче колись бачити себе на яхті, оточеним найтоповішими мільярдерами світу і розповідати їм, так знаєте, вальяжно з бокалом шампанського, як він створив в Україні чудовий бізнес. Так ось, у мене для вас є офігенна новина. Цього ніколи не буде. Зараз я розповім, чому. З 90-х років в Україні склалася така традиція, що коли ваш бізнес починає розвиватися і ви починаєте заробляти хоч якісь більш-менш пристойні гроші, то до вас відразу приходять або мінти, або СБУ, або фіскальна служба, або всі вони разом узяті. І вони починають вас доїти. А якщо ви доїтись не хочете, то до вас приходять з обшуками, у вас проводять виїмки документів, і вся ваша робота зупиняється, грошей ви не заробляєте. І після цього, звичайно, вам доводиться платити, і вам доводиться таки бути дойною коровою для фіскалів. Але на набагато більшу суму. Що відбувається зараз? Зараз у вас є, саме у вас, саме у вас, є шанс це змінити. Тому що саме зараз, прямо у ці дні, у ці хвилини, відбувається новий для України процес. Всі функції, пов'язані з економічними злочинами, забираються у СБУ, у Міністерства внутрішніх справ, вони забираються у фіскалів і створюється нова служба. Вона буде називатись БЕБ – Бюро економічної безпеки. І саме зараз вирішується, чи будете ви, юні або вже не юні, бізнесмени, чути цю фігню, цей БЕБ. Кожного дня. І чи буде він вам снитися в найстрашніших снах? Або ви тупо забудете про його існування? Ну, а ви ж не злочинник, правильно? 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 Правильно. Отже, зараз все йде до того, що БЕБ стане структурою чортів. І чорти наберуть ще більше чортів. Тому що відбирати людей до БЕБ буде не тільки влада, а відбирати будуть в тому числі активісти. Активісти, які будуть членами новоствореної Ради громадського контролю. Це контролюючий орган. Це орган, який буде приймати участь у відборі персоналу. Він буде сидіти в дисциплінарній комісії і може відсіювати чортів або не відсіювати. Коли зайдуть нормальні активісти, які збудують нормальну раду громадського контролю, які відберуть нормальних людей в Бюро економічної безпеки, і Бюро економічної безпеки стане не черговою корупційною структурою, яка буде доїти український бізнес, а стане тим, чим їй положено за законом. Саме зараз буде вирішуватись доля цієї структури. І вирішити її можете ви, тому що голосувати в інтернеті може кожен. Тому слідкуйте за сторінкою Демократичної Сокири, будьте готовими голосувати самі і підтягувати всіх людей, в кому ви підозрюєте все ж таки бажання колись отримати свою чесно зароблену яхту. Тому що структура створюється лише один раз, шанс лише один. Прогавили – отримали черговий СБУ. Не прогавили – отримали класну структуру, яка не дозволить кришувати бізнес нікому і не буде кришувати сама. Все залежить від вас. Пролежите на дивані, прощайтесь з яхтою. З вами був Юрій Гудименко. Побачимось на голосуванні.